Додаткові 48 мільйонів гривень надійшли на будівництво спорткомплексу на вулиці Макарова у Рівному з державного бюджету. Наша область отримала одну з найбільших субвенцій на фінансування будівництва масштабних спортивних об'єктів. Це дозволяє фірмі-генпідряднику, архітектурному бюро «Янкор» активно продовжувати роботи та нарощувати темпи будівництва. Наразі на об'єкті щодня задіяно більше 60 працівників, але цього недостатньо, говорить директор фірми-генпідрядника Юрій Корнійчук. Це трохи недостатньо під ті плани і під ті графіки, які ми маємо, тому що ще десь чоловік 30-35 маємо додати, буквально з понеділка зайдуть нові бригади, свіжі люди, які будуть тут вже працювати. Під них закупляється додаткова палубка, вже проплачена, зараз сюди завозиться. В цьому проблеми не буде. Плюс для того, щоб люди не стояли, весь час ми кожний день, майже через день, 20-30 тонн арматури сюди завозимо. На сьогоднішній день фірма-генпідрядник будівництва освоїла 81 мільйон гривень. Це кошти, які протягом року надійшли з різних джерел фінансування, при цьому основну частину витрат покриває держава. Своєчасне виділення коштів дозволяє з оптимізмом дивитися в майбутнє не лише виконавцям робіт, а й керівництву області, яке запланувало завершити першу чергу спорткомплексу в наступному році. Ми плануємо в цьому році, щоб ми повністю зробили цю будівлю, накрили, зробили повністю залізобетонні конструкції, накрили і закрили контур вітражами і дверима. А на наступний рік тільки залишиться зробити якісь спецроботи і оздоблені роботи. Спорткомплекс на Макарова буде не лише майданчиком для головних баскетбольних, волейбольної та футзальної команд міста, а й зможе трансформуватися в арену для проведення концертів, різноманітних конференцій та виставок. Варто зазначити, що трибуни спорткомплексу в разі потреби зможуть трансформуватися. Одночасно там зможуть знаходитися 3 тисячі глядачів. Наступним етапом має стати спорудження 50-метрового басейну та льодового палацу. Наскільки я знаю, то ще басейн запланований і льодовий палац, то не знаю. Я зараз прибічник того, щоб все-таки сконцентруватися на чомусь одному, його закінчити, а потім далі говорити про інші об'єкти, які тут мають бути. Нагадаємо, що у Рівному одночасно будують дві великі спортивні арени. Окрім спорткомплексу на Макарова, триває реконструкція стадіону «Авангард». Через відсутність належного майданчика команди БК «Рівне» та футзальний «Кардинал» змушені проводити домашні поєдинки в залі ДЮСША номер 4 на Фабричній, де вболівальники тісняться на звичайних лавках. Микола Брежицький, Михайло Кушнерчук. У ритмі подій.